Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. І, як завжди, по понеділках ми присвячуємо цей ефір, цей прямий ефір темі медицини, медичні питання. І сьогодні ми будемо спілкуватися з гостем студії. Я хочу представити завідувача Центру планування сім'ї Краковська Ірина Іванівна. Вітаю вас, пані Ірина, доброго в нашій дня. Студії. Дякую, що ви сьогодні з нами спілкуєтеся, зі мною, з нашими глядачами. Тому відповідна тема розмови – родина на періоді планування. Ми поговоримо також і про репродуктивне здоров'я населення. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, 76-92-42. Наш гість зможе відповісти на ваше питання. Пані Ірино, ну спочатку таке запитання. Коли вперше було в Україні застосовано термін «планування родини»? Що він означає? Доброго дня, шановні телеглядачі. Планування сім'ї – це термін безпосередньо в Миколаївській області, він прийшов до нас з 97-го року. Термін включає в себе поняття і про планування сім'ї взагалом. На сьогоднішній день він дуже активно використовується у кожній родині і дуже актуальний. Раніше вважалось, що планування сім'ї – це обмеження в народжуваності. На сьогоднішній день вважають, що це підготовка жінки до народження здорової дитини. Другими словами, можна сказати, що в кожній родині має бути народжена дитина дуже бажана, здорова, але ніяк не по випадковості, як було раніше. А дуже часто, точніше, наскільки змінилося ставлення самих жінок, чоловіків до того, що треба прийти до центру планування родини або звернутися хоча б до лікарів, відповідних фахівців, саме до періоду вагітності? Наскільки це часто зараз? Ситуація помінялася, але не дуже багато. Є багато подружніх пар, які звертаються, але процент все ж таки більший залишається людей, які не звертаються за допомогою. Ще у нас є проблема в тому, що дуже багато подружніх пар вважають, що потрібно обстежувати тільки жінку. Жінки потрібно пройти підготовку до вагітності і винашувати вагітність. Це помилкова думка, тому що чоловіки, вони дуже приймають також активну участь у зачатті дитини, тому йому потрібно пройти ряд обстежень і не менш ретельних, ніж жінки. Щоб... Протягом ефіру ми, власне, поговоримо, які саме і жінці треба пройти обстеження, і чоловіку. Так. А жінки якого віку звертаються до вас? Різного віку до нас жінки звертаються, переважно, починаючи, напевне, від початку статевого життя і закінчуючи, якщо по плануванню, то до закінчення репродуктивних можливостей жінки. І, власне, які не послуги, а що саме ви пропонуєте пацієнтам для тих, хто звертається? В залежності від того, з яким питанням звертаються. Якщо жінка звертається з приводу планування сім'ї, ми підказуємо, що потрібно зробити, що потрібно пройти за обстеження. Також і чоловікові, які обстеження потрібно пройти. Якщо жінка звертається, подружня пара звертається для регулювання народжуваності в сім'ї, тобто підбору методу контрацепції, ми рекомендуємо, який метод її контрацепції потрібний. Якщо жінка в постменопаузі або в менопаузі звертається, то ми безпосередньо розказуємо, проводимо обстеження, які їй потрібні. За віком. А структура центру яка? Які відділи, підрозділи? Він у нас в структурі який? Він знаходиться в структурі обласної лікарні. В нашому центрі планування сім'ї є лікарі, такі як акушери-гінекологи, є лікар-уролог, сексопатолог, є лікар-дерматолог, лікар ультразвукового дослідження. Якщо нам потрібні консультації суміжних спеціалістів, в обласній лікарні вони всі є наявні, і ми скороговуємо до них. Це мешканцям доступне, мешканцям Миколаєва, а мешканці районів? Ні, навпаки. Переважно більшість ми обстежуємо і допомагаємо з районом. Хоча можуть звернутися мешканці до нас як із району, так і з області. У нас немає обмеженості по прописці, по місту проживання. Тобто можуть всі звернутися, хто бажає.
А відповідні служби, можливо, філіали створюються в районах? Так, в районах, в кожному районі є кабінети планування сім'ї, куди жінка також може звернутися. Там є безпосередньо лікар, який займається цими питаннями, тому вона може звернутися до себе по місцю проживання. Пані Ірино, і, власне, зараз давайте поговоримо про те, що ви сказали, з чого треба починати планування родини. Аналіз, напевно, так? Аналізи для жінок і чоловіків. Є дуже велика проблема в тому, що жінки вважають, що підготовка до вагітності – то прийом вітамінів. Але це не завжди достатньо, не завжди того хватає. Потрібно починати з обстеження. А обстеження потрібно проводити на ряд інфекцій і не тільки. Тобто починаємо ми, звичайно, з огляду у гінеколога тої жінки. Про чоловіка я розкажу потім. Я думаю, що нам краще розділити, то, щоб воно легше запам'яталося, усвідомлювалося. Тобто, жінки потрібно в першу чергу звернутися до гінеколога. Чи то буде в районі звичайний по прийому гінеколог, чи то в кабінет планування сім'ї вона приїжджає, чи то вони можуть звернутися до нас. Вони приходять, і лікар їм назначить ряд обстежень, які потрібно пройти. У нас починаємо ми обстеження з інфекцій, які передаються статевим шляхом, і ряд інших інфекцій, називаються вони торч-інфекції. В першу чергу, інфекції, які є в організмі жінки, вони можуть ускладнювати перебіг вагітності, якщо інфікування відбулося безпосередньо під час вагітності. Наприклад, якщо взяти краснуху, то це дитяче захворювання. Жінка, коли приходить на прийом до гінеколога, їй рекомендують здати перед плануванням вагітності на дану інфекцію на наявність чи відсутність антитіл в крові. По тих антитілах ми можемо дослідити, виявити. Антитіла. Тобто, якщо антитіла присутні, то жінки не має чого боятися, в неї був контакт з таким захворюванням, і вона це захворювання не страшне під час вагітності. Якщо ж у жінки відсутні антитіла в крові, їй рекомендовано зробити щеплення від даного захворювання і як мінімум на 3 місяці відкласти вагітність. Тобто, якщо вона перехворіла, є такі антитіла? Так, вона перехворіла, то в неї антитіла є, і вона вже не захворіє даним захворюванням. А чим саме загрожує таке, наприклад? Дане захворювання впливає на розвиток дитини, може визивати різні пороки розвитку плода. При захворюванні під час вагітності в більшості випадків показано переривання вагітності. Далі є таке ще захворювання, як токсоплазмоз. Це збудник, який переносить тварини. Людина людині її не передає. Передає тварина така, як коти та собаки. Домашні чи ні? Так. Домашні і недомашні, без різниці, вони є носіями даного захворювання. Якщо жінка прийшла до лікаря, їй рекомендують здати на антитіла. Якщо вона здає і антитіла у неї виявляються в крові, це вказує на те, що в неї був контакт з даним захворюванням, і, як правило, вона не являється страшним для винашування вагітності. Якщо антитіл в крові не виявлено, жінки рекомендовано перед плануванням вагітності та під час вагітності уникати контакту з тваринами. Щеплення від даної бактерії немає. Тобто вагітна жінка, яка має вдома кошечку? Якщо в неї немає антитіл, бажано уникнути контакту з даними тваринами. Тому що інфікування під час вагітності може також сказуватися на проблемах з винашуванням даної вагітності. І стандартні є аналізи на ВІЛ, СНІД, так? Так, то є аналізи на ВІЛ, СНІД, то обов'язково є дослідження також для того, щоб попередити, якщо у жінки, виявлять ВІЛ-інфекцію, то, можливо, попередження вертикальної передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Вона в такому випадку скеровується в відповідне місце, їй видаються медикаменти, вона їх отримує під час вагітності та після вагітності. Пані Ірино, ви вже сказали, що є такі і стандартний набір аналізів для чоловіків. На мою думку, планування і спільна відповідальність – ці поняття поруч.
Якщо так. Жінка має відповідати, то звичайно і чоловік так, має відповідати. Чоловіка теж також потрібно. Давайте приділимо увагу саме чоловікам і розкажемо. Чоловікам треба. Також потрібно пройти обстеження, і вони майже нічим не будуть відрізнятися від обстеження жінки, тому що ті ж самі інфекції, які передаються статевим шляхом. Навіть от у нас є дуже велика проблема в тому, що що чоловік, що жінка вважають, що якщо у них немає клініки ніякої, то вони не хворі. Не завжди так є, тому що інфекції можуть протікати в латентній формі і визивати загострення захворювання у жінки під час вагітності. Тобто приховано, да? Так, десь там вона так, знаходиться так, і так. чекає і свого поки, часу. Поки немає вагітності, поки чоловік із жінкою вони живуть статевим життям, не предохраняючись, він може, ну, може відбуватися інфікування жінки, але за счет достатньо ну, сильної, скажімо, імунної системи вірус, бактерія, вона не має можливості визивати клініку у жінки. При вагітності, ну, імунна система у жінки дещо знижується, і це може давати дуже добру почву, ґрунт для інфікування жінки, що приведе до ускладнення перебігу вагітності. Це може бути загроза переривання вагітності, це може бути інфікування внутрішньоутробне плода, це може бути, можуть бути передчасні пологи, ну і також вади розвитку. Тому чоловіка потрібно також обстежувати і на ту ж хламідію, і на ту ж мікоплазму, і на ту ж уреоплазму, і ряд багато інфекцій. Мало того, на дитячі інфекції, такі ж як краснуха, вітряна віспа, також рекомендовано обстежити. І якщо в нього не виявляться антитіла в крові, йому також рекомендовано зробити щеплення для того, щоб запобігти можливості захворювання от, під час саме вагітності у жінки, тому що він же її може також інфікувати. Угу. Тому їм потрібно проходити обстеження двоє, ну, удвох, так. Я знаю, що є такі аналізи, здають під час вже вагітності. Іноді скаржаться, що вони ну, дорого коштують. І не завжди жінки погоджуються здавати такі так, аналізи. Так, то в нас є дуже велика проблема. Всі аналізи, які я перечислила, вони на даний момент, то є проблема ну, всієї України. То є аналізи, які проводяться лише в частних лабораторіях. До нас, до центру планування, виділяються деколи, ну, раз в рік, якась частина тест-систем виділяється, але з кожним роком то все менше і менше на ті ж торч-інфекції, які я перечисляла. То на даний момент то переважно частні лабораторії і то їхні ціни, і ми з ними зробити нічого не можемо. Ну, це потрібно то робити. Потрібно робити. То жінка з чоловіком, вони народжують собі дитину. І набагато більші ускладнення можуть бути від непролікованих батьків, ніж і затрати більші будуть, ніж вони потратять на дослідження. Пані Ірино, ми говорили з вами про вік. Вік різний жінок, які звертаються. А як ви працюєте з підлітками? Чи, можливо, по школах? З підлітками, а ми де, ну, по запросу, по требуванню. Якщо нас запрошують, ми проводимо виступи. В більшість ступені у нас з підлітками працює клініка дружньої до молоді. Тобто вони більше займаються підлітками. У нас, на жаль, немає дитячого гінеколога, так, щоб ми приділяли цьому увагу. По методам запобігання непланованої вагітності, по методам попередження з інфекцій, які передаються статевим шляхом, ми по школам проводимо бесіди, ми проводимо виступи, ну, як запрошують до городки Сказка, дитяче містечко, так, там деколи збори відбуваються, ми також там виступаємо. А як самі підлітки сприймають такі розмови, відверті розмови? Ну, ви знаєте, в залежності, опять же, таки віку, ну, більш позитивно, ніж раніше. Так. Тобто вони зацікавлено слухають, задають питання, цікавляться буклетами, які їм видають. Ну, тобто позитивна динаміка роботи присутня. Найбільш сприйнятний вік для народження дітей у жінки, який це?
Ну, вважається з 20 до 35, то є найбільш такий репродуктивний вік жінки для народження, ну, де менше всього буде ускладнень в перебігу вагітності, де менше всього буде, ну, важкості в виношуванні вагітності. А потім вже до цього періоду, це і після цих групи ризику, так, певно? Ну, так не можна, можна так от достовірно сказати, що то є група ризику, але так, генетика у нас буде, є, якщо є якісь генетичні спадкові захворювання, та навіть хронічні захворювання, вони в 35 років будуть більш виражені, ніж у 20 років. Ну, раніше 20 років, то ще сама дитина. Я з вами погоджуся, звичайно. Якщо у вас є запитання, наші глядачі, будь ласка, 76-92-42, ще є час нам зателефонувати. На жаль, давайте поговоримо зараз про методи контрацепції. На жаль, відбувається так, що аборт залишається таким от основним методом регулювання народженості дітей, на жаль. Що б ви нашим глядачам сказали? Ну, методів контрацепції ну, у нас в Україні є достатньо багато. Найбільш от для підлітків, які починають статеве життя, то найбільш використовувати презерватив, звичайно, буду рекомендувати, тому що він захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом, що більше нічого практично не дає захисту. Це коли є велика зміна статевих партнерів і тому подібне. То в першу чергу для себе захист. Що стосовно контрацептивів для жінок репродуктивного віку і чоловіків, то їх також є дуже багато. Той може бути як бар'єрний метод контрацепції, той же презерватив, це можуть бути спермициди в вигляді таблеток, у вигляді мазі, у вигляді губок, які продаються у вільній продажі в аптеках, використовуються безпосередньо перед статевим актом. Ну і є гормональна контрацепція. На наш час, на жаль, дуже багато ще людей її бояться, тої гормональної контрацепції. Хоча гормони, ну, кількість гормонів, вони всі є низькодозовані, вони не мають такого негативного впливу, якого люди у нас бояться. Від них набагато більше позитивних моментів, чим негативних. Аборт набагато страшніший, ніж прийом контрацептивів гормональних. Вони є у нас у вигляді таблеток, є у вигляді пластирів, є у вигляді вагінального кільця. Тобто потрібно просто звернутися до лікаря, щоб він провів обстеження, тому що теж є ряд обстежень, які проводяться перед прийомом гормональної контрацепції, і підібрали спільно для жінки зручний метод контрацепції. Ну, і для чоловіка. Чи існують в Україні і, зокрема, в Миколаївській області певні програми, спрямовані на покращення репродуктивного здоров'я населення? Бо я читала, що в деяких статтях експерти вважають, що таке політика планування, проблеми планування родини – це навіть на національної безпеки, питання національної безпеки, адже стосується здоров'я молодого покоління. Ну, що стосовно планування, ви маєте на увазі, видаються чи медикаменти, чи в якому? Ну, якась підтримка, так, на державному. На даний момент ми не отримували і дуже давно вже нічого не отримували. В плані є програма, яка забезпечує екстракорпоральне запліднення. Тобто, якщо подружня пара, вони не можуть завагітніти, то програма забезпечує вагітність екстракорпоральним методом в тому випадку, якщо абсолютно здоровий чоловік і абсолютно здорова жінка з непрохідністю маткових труб або з їх відсутністю. І якщо жінка з відсутністю матки до 45 років, і якщо з відсутністю матки, то у неї є свій донор. Тобто це може бути або мама, або сестра. Угу. Є така програма, так. Є, на сьогоднішній день ми ждемо, ну, чекаємо квоту, нам її виділяють, і потім ми собираємо, підготовлюємо жінок, направляємо і проводять одну спробу безплатного запліднення. Знаю, що в обласному центрі є психологічна служба. Розкажіть, будь ласка, про її роботу. Ні, у нас на сьогоднішній день немає психолога, у нас звільнилася, тому ми залишилися без психолога. Це шкода? Ну, так, звичайно, тому що
що психологічна допомога потрібна жінкам, особливо тоді, коли вони не можуть завагітніти. У нас таких дуже багато є. Ну, дуже багато звертаються як чоловіків, так і жінок. Угу. Їм потрібна психологічна допомога, звичайно. Угу. Ну, таке питання хочу поставити, можливо, на срудній і педагогічній основі. Перед деякими батьками постає питання, з якого віку з дітьми треба починати розмовляти на такі теми, сексуальне виховання, розповідати про те, що діти народжуються, а не з'являються на городі, або аїст їх приносить. А ви знаєте, то, напевне, дуже індивідуально. От я маю 8-річну дитину, угу. так? Ну, я, наприклад, ще не готова з ним говорити на ту тему, і то залежить, по-перше, від дитини, наскільки вона сприймає цю тему, і наскільки вона нею цікавиться. Тому тут не можу підсказати достовірно, хоча по статистиці з 12 років уже ведуть статеве життя більшість підлітків, тому, напевне, чим раніше, тим краще. Після 12 років, так, напевно? Ну, напевне, до початку статевого, з 12 до 15, може і раніше. Ну, опять, ну, все залежить від дитини, тому що по факту може бути пізно. То треба дитину підготувати, що якщо вони починають статеве життя, ну, звичайно, в 12 його не потрібно починати. Але якщо вони починають, то статеве життя, вони мають знати про методи контрацепції, вони мають знати, що з цим робити, і щоб уникнути небажаної вагітності. Ну, або не прийти мамі потім не сказати, що вагітність у нас вже перед родами. А як батькам звернути, на що треба увагу? Ну, як ви сказали, вона не прийде, дівчина або хлопець не прийде у 12 років, там 15 років, не скаже, що я веду вже статеве життя. Як батькам тут бути обачними чи ні, на що звертати? Ну, звертати увагу, ну, на що можна звернути увагу? На дитину, як вона себе веде, з ким вона спілкується, де вона знаходиться, мама, певне, має знати, де її дитина знаходиться, в якому кругу вона знаходиться. Ну, опять же, то, ну, від кожного то індивідуально, так? Я ну, не можу на таке питання відповісти, то все є індивідуально. Центр планування сім'ї знаходиться при обласній лікарні, так? Ви можете зараз так, сказати нашим глядачам, де наш саме центр планування сім'ї знаходиться в структурі обласної лікарні, яка знаходиться по вулиці Київська, 1. Якщо потрібна буде допомога, ви можете в будь-який час до нас звернутися, в робочий час, до регістратури. Можна записатися на прийом до лікаря по телефону 41 47 44. Можна записатися до безпосередньо якогось, якщо ви знаєте, можна записатися до лікаря на прийом, до кого попадете. Приймаються, у нас можемо приймати жінок як міста, так і району, без прописки, що є важливим. Я вам дуже дякую сьогодні за розмову з нашими глядачами, зі мною. Я хочу сказати, що сьогодні у нас в ефірі була Ірина Іванівна Краковська, завідувача Центру планування сім'ї обласної, при обласній лікарні. Так, так ви знаходитеся так. При обласній лікарні. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.